Всім привіт! Всіх вітаю, хто хоче вивчити жестову мову та все, що з нею пов'язано, тому що цей влог саме про неї. Розповім сьогодні про 5 причин, щоб вивчити жестову мову. Тож, перша причина – це повага до людей. Можливо, це не є для вас або для когось вагомою причиною, але чим більше людей знають про жестову мову, про світ людей з порушеним слухом, тим простіше і людям, які мають порушення слуху, і тим, хто не має. Радимо подивитись фільм, який називається «Привіт сім'ї». Один із членів сім'ї має порушення слуху, і коли вся сім'я в зборі, вони спілкуються жестовою мовою. Фільм розповідає про ідеальне середовище, в якому існує людина з порушенням слуху і де існує повага до таких людей. Друга причина – це активізація моторики пальців позитивно впливає на наш організм. Фахівці радять займатися рукоділлям – вишивати, в'язати, малювати. А чому не взяти жестову мову? Адже це одне і те ж саме. Третя причина – це новий метод тренування пам'яті. Усі танцюристи знайомі з таким терміном, як м'язова пам'ять. Жестова мова тісно пов'язана з цим видом пам'яті, тому що доводиться тренувати саме цей вид пам'яті під час вивчення жестової мови. Четверта причина – це додати в резюме ще одну мову. Навіть якщо знання цієї мови не потрібно, сам факт такої навички привертає увагу. Хочеться познайомитися з такою людиною і дізнатися, що ж це за жестова мова. А якщо ваша робота пов'язана з людьми, то вам потрібні знання жестової мови. Ці знання ще як знадобляться, якщо, наприклад, ви працюєте лікарем або в поліції, або, може, ви провідник в потязі, або продавець. Та ще багато-багато професій, де потрібно базу жестової мови знати. І остання причина, п'ята, це нові відчуття. Гадайте ту мить, коли ви робили щось вперше. Наприклад, літали літаком, або приїхали в іншу країну, або навчилися плити. Відчуття чогось нового, неповторне, надзвичайне і незабутнє, жестова мова також може подарувати вам нові відчуття, подарувати вам новий світ, світ тиші, якого ви ще не торкалися. Так ось, вчити жестову мову чи ні, вирішувати вам. Але уявіть, одного разу в метро ви зустрінете людину, яка вас не почує. Але ви зможете запитати, тобі потрібна допомога? Тема сьогоднішніх жестів у нас природа. І перший жест у нас буде дерево. Якщо ми уявімо собі одну руку як землю, то другу ми уявляємо як дерево. Ось наш ствол, гілки і долонька – це гілки, і таким чином ми кажемо дерево. Наступний жест – це в нас річка. Ми з вами показуємо берега з двох сторон. Річка. Третій жест – в нас трава. Одна рука – ми знову ж таки уявляємо, що це земля. А друга рука робить рух травки, яка росте. Трава. Четвертий жест в нас – квіти. Якщо ми знову-таки пофантазуємо, то уявімо, що це тюльпан, який вранці розкривається. Квіти.
І останній жест на сьогодні – такий незвичний – камінці. Камінці. А колись, давно, коли тільки люди починали жити на планеті, на Землі, вони робили такий рух камінцями, щоб був вогонь, так? Звідти і взявся жест камінці. На сьогодні все, влог добіг кінця, а я вам бажаю залишатися у гарному настрої. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний влог, звичайно ж. Всім бувайте!